Усім привіт! Сьогодні у нас 24 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати перше сигнальне подоношення сорту абрикоса канадської селекції під назвою Harrogem. Оце гляньте, як він гарно запалився в цьому році і зачепився. У цьому дереву оце йде третій рік від посадки. Навіть не дивлячись на те, що в цьому році була дуже несприятлива погода для запилення абрикосів, персиків, нектаринів, все одно бачу, дуже класно він запилився. Хлопці кажуть, що цей сорт витримує, колеги, до 30-34 морозу. Побачимо в своїх умовах, як він буде себе показувати. В нас зими зараз не дуже холодні. В тому році була сама нижча температура мінус 17 або 18. В цьому році теж було щось мінус 19, щось таке, там пару днів. Була, правда, і до мінус 29, до 28, по-різному зими. Побачимо. Абрикос бачу врожайний, напевно самоплідний, бо в таких умовах запилення пройшло просто чудово. Дуже гарний. Оце ось деревце, зараз відійду, покажу. Ось отак виглядає в моєму садку. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, можете звертатися. Будемо реалізовувати і на окулюровку, і на зимове щеплення. Так, абрикос по розміру бачу, десь грамів 50-70, ось. Це в затінку ось отакі, а на сонці, ось, на сонці він гарно окрашується, такий червоний румянець, ось отак. Тримається вже слабенько, він повністю стиглий, тільки що пробував, дуже смачний. Зараз з вами нарвемо та продегустуємо. Вигляд гарний, врожайність теж непогана, побачимо, як він буде себе поводити далі в моєму саду. Це в мене новий сад, посаджений на новій ділянці, трохи абрикоски, персика, яблуньки, грушки. І оце почав він потрошку подоносити. Обриваємо та дегустуємо. Так, друзі, що можете сказати за товарність? Я від себе можу сказати, що вона шикарна. Оце отак викласти на прилавок, на базарі, то клас. Пару сортів абрикос, пару сортів персиків, та можна торгувати. Так, давайте побачимо, яка вага. Це самі крупні. 70, до 70 грам, 78. Середня вага, напевно, 60. 54. 55. Ага, 55. Як всі на підбор. Гарний. 70. Коротше, коли буде загрузка гарна, десь вага буде, напевно, 50 грамів. Може 55. О. На вигляд суперовий. Так. Давайте зараз промірюємо цукор. Так, виберу зараз самі. Він такий повинен перевозитись непогано, бо він спілий, а такий тверденький. Давайте оцей попробуємо розрізати. Кістка, як бачимо, зовсім свободна. Ось вона. Ано. Невелика, 3 грами. Так. Що ще таке? О, оцей вже повністю м'який. Ось отак. Так, давайте зараз промірюємо цукор. Так, бачили, соковитий. Це надавлюєш сорт. Так. Дивимось, що показує у нас рефлектометр. 14, чітко 14. Ага.
Так, ну нормально. Тепер дегустуємо. Угу. Клас, ще один треба. Дивіться, по враженнях. Абрикос солодкий. Кислинки, в принципі, немає. Напевно, зовсім. М'який такий, м'який абрикосовий такий присмак. Приємний. Ну він не такий, є такий різкий, а це такий м'якенький. Клас. І сам абрикос такий ніжний, м'якуш така ніжна. Сама м'якуш тане у роті, а шкурка підхрумкує. Ні, абрикос чудовий на смак, класний. Такий можеш їсти і не наїстись. Клас. Сподобався мені на смак. А ну це трохи завонкувати, ну попробую. Теж спілий. Але він не так продавлювався. По соку, оце по враженнях, середня кількість соку. Не дуже багато. Це якщо хто для сушки хоче, або для курагів, це самий клас. Угу. Абрикос на вищому рівні. Рекомендую. Хто хоче посадити врожайний. Ще пишуть в описах, що він стійкий до маніліозу, або є якась устойчивість. Не знаю, я все обробляю однаково. Від себе не можу сказати, як він по маніліозу. Не хочу експериментувати. Мені треба врожай отримати, так само черенки. А гратися там роками і спостерігати, як, які абрикоси до цієї хвороби, нема бажання зовсім. Треба працювати, а не маєтесь фігньою. Так що від себе нічого не скажу по тому, як він себе поводить від хвороб, особливо від маніліозу. По клястру з поріозу з обробками бачу гарно, бо деякі абрикоси бачу листя трохи диряві. Самі плоди чистенькі, листя чистенькі. Врожайність класна. Так що такий невеличкий відеоогляд. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.